Це Гуцул. У мирні часи Роман Брана. Чоловік родом з Рахова. Сьогодні боронить нашу батьківщину у складі 1-го гірсько-штурмового батальйону. Це вже не перший досвід ведення бойових дій. Рахівчанин зі зброєю у руках боронив державу ще під час АТО. Спочатку повномасштабного вторгнення одним із перших відправився на фронт. Був мінометчиком. І по 17-й рік служив у 53-й бригаді, потім перестав служити. Поїхав на заробітки сюди, туди, вдома тепер був. 24-го числа мені позвонили зранку знайомі з 10-ї бригади. Сказали, що їх обстріляли, що походу почалася війна. У нас 5 чоловік із Рахова, котрим ми позвонили друзі. Ми готові йти захищати свою батьківщину, свою землю, своїх близьких, своїх рідних. І так усе все так почало. Поїхали містом, вже до міста дислокації своєї частини нас направили. Зараз Гуцул захищає Україну на Запорізькому напрямку. За 5 кілометрів від лінії розмежування. Тут разом нашу державу мужньо боронять захисники, справжні кіборги, військовослужбовці 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Противовоздушні бойові завдання і виконувати завдання, раз отримувати ворога і продвигатися чим подальше, щоб витиснути ворога з Запорізького напрямку. Рік тому Роману вже довелося бути у цьому населеному пункті. Проте сьогодні село не впізнати. Безлюдні вулиці та зруйновані будинки. Рік тому назад я був у цьому селі, село було красиве, файне. Зараз через кожну хату отаке все це творить, порозбивали, люди поїжджали, потікали, полишили худобу, все. Щось ми кормимо, щось вже повмирало. Зараз наші захисники проживають у покинутих будинках, які вціліли. Демонструють вже нове помешкання. Проте довго захисники на одному місці не затримуються з міркувань безпеки. Моя хата тут, а я живу в посадках. Я тут лише тільки речі свої тримаю, приходжу сюди покупатися, помитися і все остальне. Окупанти продовжують обстрілювати українські міста. Наші військовослужбовці мужньо стримують навалу орків та кажуть, що бережуть найдорожче – рідну землю. Буває все, яке буває, що може не бути ні одного. Буває, що за день так, що й голову можна не підняти. Їм байдуже, вони там здіваються над людьми. Виганяють вон. Вчора виїжджав там, общем, вони чи напилися, чи що. Це піввечора йоздали, льотали взад, вперед кричали. Український солдат, здавайся, якщо хочеш жити, ми тебе не хочемо вбивати. Там кричали, бо було чути їхні голоса. Аби підтримати військовослужбовців та передати гуманітарну допомогу від закарпатців, волонтери з громадської організації «Волонтери Рахівщини» привезли для них автомобіль повищеної прохідності та необхідні на фронті речі. Усі ці речі для наших героїв зібрали небайдужі українці, які прагнуть підтримати воїнів, що ціною власних життів бережуть Україну. Це вже не перші вантажі, які волонтери Рахівщини привозять на фронт. Автомобілі – це те, що наші захисники потребують понад усе. Привезли автомобіль, аж із Латвії приїхав. Подолав зараз 3500 кілометрів, щоб досягти хлопців. Привезли ще багато необхідних речей, які їм тут потрібні в побуті, в житті, які їм допомагають тут облегшити життя. Попри всі жахи війни, жорстокість російських окупантів та численні обстріли, наші захисники тримаються. Демонструють мужність, відвагу та патріотизм. Кажуть, що ми обов'язково переможемо, адже захищаємо своє, свої домівки, родини, людей, свою державу.